Ворожені вежі стоять на стежці часу, зберігаючи культурні цінності і передаючи їх нащадкам як найцінніший спадок. Краса української жінки – це сміливість в кожному кроці, ніжність в кожному слові. Україна, немов сильна жінка, крокує вперед, з вірою в свої сили, пробиваючи стіни труднощів і завойовуючи свій власний шлях до свободи. А тепер я на волі, ти веди лиш перед моя коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня. Я не боюсь, я не боюсь, тепер я вільна. Зустрічайте Дар'я Волошина із номером «Квітка пустелі».